Христос се рождає. Про народження нашого Господа нам розповідають два євангелиста – Матей і Лука. Кожен з них розповідає по-своєму. Євангелист Матей, намовби так, як це бачив Йосиф. Лука нам розповідає так, як це бачила Марія, Пресвята Богородиця. Ось в Євангелії Луки є важлива деталь. Не знайшлося їм місця в заїзді. Зазвичай оцей вислів розуміють так, що які жорстокі люди, які не прийняли святу родину, саме тому він мусив, наш Спаситель мав народитися у печері, у стаєнці. Але ймовірніше за все, не знайшлося їм місця в заїзді, означає дещо інше. А що саме? Ну, найперше, на Близькому Сході тепер існує святий обов'язок гостинності. Тим більше, якщо йдеться про родину. Є поговірка, яка прийшла, до речі, до нас. Гость в дім Бог, в дім. І тяжко уявити, щоб Йосиф, який походив з Вифлеєму, хоча жив в Назареті, ось він повертається до своєї родини. Важко уявити, навіть неможливо, щоб хтось його не прийняв. Очевидно, що у Вифлеємі, куди зібралось багато людей задля перепису, місця не знайшлося. Ну, можна було потиснутися, але Йосиф не пішов до родини не тому. Так само на околицях Вифлеєм дотепер є руїни древнього заїзду, ну, назвемо його караван-сараю. Там би обов'язково знайшлося місце. Але Йосиф свідомо не пішов туди. Тому що чи в тих переповнених домах, чи у заїзді було дуже багато гамору, дуже багато людей, а Бог приходить в тиші. Йосиф, знаючи добре, що це за дитина, він забажав, щоб ця дитина прийшла саме у тиші, не серед того зайвого, непотрібного гамору. Йосиф немовби вшановував оцю велику таємницю. І задля цього він знайшов печеру, яку перед тим, ймовірніше за все, використовували як стаєнку. Це, до речі, часто існує і дотепер, коли у ті печери, яких так багато, використовують як стаєнку. Він очистив її і зробив з нею першу оселю. Він хотів, щоб народження очікуваного Месії було гідно пошановане. Відбулося в тиші, відбулося у чистоті. І ось важливо саме під час різдвяних свят про це собі згадати. Не знайшлося й місця в заїзді. Так, воно з одного боку означає, що кожен з нас є тим господарем заїзду. Від нас залежить, чи прийде до нас Пресвята Родина, чи насправді на Різдво Господь народиться у нас. І ось у цей вислів «не знайшлося й місця в заїзді», він так само говорить щось важливе про наші свята. І важливо, щоб на цих святах все ж таки ми не забули про того, чиє Різдво ми вшановуємо. Є дуже важливо, що серед того гамору все ж таки знайти ту тишу, через яку промовляє до нас Бог. Є дуже важливо, щоб Різдво було не веселим, з голосною колядою, хоча це потрібно, смачною кутьою, чи що там ще говориться. Але ще важливіше, щоб Різдво було родинним. Різдво було сімейним, щоб в дійсності була нагода зібратись, разом поколядувати, відвідати самотнім і їм сповістити оцю добру новину, що з того часу, як Бог став людиною, ми ніколи не є самотні, бо з нами Бог. І тому від нас залежить, чи народиться, чи прийде до нас, до наших домівок Спаситель, чи знайдеться йому місце в наших домівках. Чи знайдеться місце для тиші, щоб почути Бога? Чи почуємо цю благовість, які почули, до речі, першими пастухи, які так само були далеко-далеко від того гамору? І тому побажаю вам не веселих свят, але справжнього, неповерхневого Різдва.